В Бердичівському суді відбулось попереднє слухання справи по звинуваченню Дмитра Васильця та Євгена Тімоніна у сприянні тероризму. Чоловіків звинувачують в інформаційній пропаганді, яку вони розміщували на створеному сайті та каналі в Ютуб. Все, що він зробив, він во время того, коли ще курсували поїзда між Києвом і Донецьком, відправився на поїзді туди для того, щоб основати там курпункт. Во-первых, для іноземних журналістів, рейтерс і так далі, щоб вони могли заганяти відео. Второе, це щоб оттуда організовувати стріми. Наприклад, йде стрім з Євромайдана, йде стрим из Донецка, и человек сидит, выбирает и сразу на кнопочки нажимает, видит, что происходит. Это что, серьезное преступление? Технику у него там отжали, сказали, что никакого мнения Киева слышать не хотят. Узагалі, сторона захисту прагнула закрити кримінальне провадження. Водночас же й переконувала, обвинувачувальний акт не відповідає вимогам, та й докази є недопустимими, тож мають бути вилучені зі справи. Тобто ДНР в резолюції Організації Об'єднаних Націй називається Донецькою, Луганською областю, а керівники цих республік називаються представниками цих республік. Не можуть бути особи учасниками неіснуючої терористичної організації. Це все рівно, що Лузіанський Союз у серіалі «Зоряна Брама» визнати їх акторів, які грали в цьому серіалі, учасниками цього Лузіанського Союзу, які напали на землю. Проте сам обвинувачений не знає, як довести свою невиновність. Як мені цим людям об'яснити, що, ребята, ви що, я не сепаратист, зайдіть в інтернет, там є сотні відео, там, де я призиваю за єдину Україну, там, де я говорю, ребята, давайте все-таки будемо шукати мирне рішення конфлікту. Що мені треба зробити, щоб їм показати, що я не сепаратист? Морду набити і випити літр водки? Я не знаю. В зал засідання суду прийшли не лише колеги журналістів, а й активісти, які вважають підсудних винними. В 2014 році, якщо мені не зраджує пам'ять, з'явилася інформація в інтернеті. Тобто там були такі проросійські гасла, відповідно. Міри запобіжного заходу змінено не було. Строк дії утримання під вартою продовжили на 2 місяці. Наступне судове засідання відбудеться 12 серпня. Анастасія Гребінь, Дмитро Тітинок, телеканал СК1.